Загинуло вже четверо людей, серед них 10-річна дитина. Ще 43 мешканця міста отримали поранення. Нагадаю, одна ворожа ракета влучила у багатоповерхівку, зруйнувала перший під'їзд будівлі. Рятувальники вже локалізували займання. Ще один приліт стався у чотириповерховий корпус технікуму. Під завалами обох будівель ще можуть перебувати люди. Надзвичайники та медики продовжують роботу на місці. Власне, пошукова рятувальна операція триває.